Як не стати жертвою телефонних шахраїв? Телефонні афористи діють швидко та наполегливо з метою виманити гроші. Тож не впадайте в паніку і не поспішайте виконувати їхні умови. Попросіть людину, яка представилась працівником якоїсь установи, надати вичерпні дані про себе та про родича, якого, ймовірно, стосується ця подія. Практично в 100% випадків такої інформації злочинці не володіють, і ваш номер набрали шляхом випадкового набору. Попросіть аферистів перетелефонувати, а в цей час уточніть цю інформацію у близьких та повідомляйте якнайшвидше про подію в поліцію за номером 102.